В одній із дніпровських шкіл з перших днів повномасштабного вторгнення волонтери організували центр допомоги переселенцям. Тут допомагають жінкам та дітям одягом, харчами і засобами особистої гігієни. А один з меблевих салонів міста перетворився на прихисток для переселенців. На тих ліжках, що були на продаж, зараз сплять люди. Як у Дніпрі допомагають українцям, яких руський мір змусив залишити дім, далі у сюжеті. Заради спільної перемоги об'єднались усі. Волонтерами стають навіть ті, хто ще вчора засинав під вибухи. Софія – уродженка Маріуполя та до Дніпра приїхала з Харкова. Два тижні чула обстріли із мікрорайону Салтівка. Зараз опікується дітьми переселенців. Сама вчиться на педіатра, тож дітей дуже любить. І вони її. Одна мала навіть намалювала Софію. Душа – вона в Маріуполі, а тіло тут. Тому це так, все в голові про Маріуполь, а тіло, воно просто чисто робить те, що потрібно. Я сказала, що ніж я буду плакати вдома, я буду допомагати дітям і людям. І мені перше сказали, ти будеш з дітьми, я сказала, все добре, я за, і пішла так. У центрі збирають допомогу для жінок та дітей. Щодня кілька сотень сімей отримують продукти – крупи, консерви, свіжий хліб, молочні вироби, яйця. Є дитяче харчування, що адаптовано до різного віку, та памперси. Допомога разова, але у вирішенні подальших питань тут допомагають волонтери. Приходить родина, реєструється за паспортними даними, говорить про свої потреби. Ми їм надаємо те, що є в наявності, але відповідно до їх потреб. Це і харчові набори продуктові, це побутова хімія, це засоби особистої гігієни, це постіль, ковдри, одяг. Щось для того, щоб дитина могла відчувати себе спокійно, тобто дитячі іграшки, у нас є ліжечка, є возики. Це частково, що приносять люди, частково це гуманітарна допомога, яка приїжджає до України. З гуманітаркою допомагають і пересічні дніпряни, і місцеві підприємці. Телефонують, питають, які є потреби. Люди приносять навіть домашні вареники та пельмені. Волонтерський центр в одній зі шкіл. Холодильники є, тому продукти не псуються. Гуртуються і місцеві бабусі. Щотижня зносять свої закрутки – помідори, огірки, лечо, а ще в'яжуть шкарпетки. Також печуть хліб та кекси. За 26 днів війни тут отримали допомогу від понад 3000 людей. Допомогли тут і Аллі Данілян, яка виїхала з блокадного Маріуполя та вже тиждень у безпечному Дніпрі. Про те, що пережила, без сліз не може розказувати. Как будто это сон какой-то, от которого я никак не могу проснуться. Мне страшно за свой город, которого просто уже нет. Это просто братская могила и все. Там остались моя бабушка, мой дядя есть, мой отец остался. Связи с ними нет. Алла в центрі допомоги отримала необхідне і для себе, і для свого малюка. Зараз живе у знайомих. Вот так вот живу, потихонечку. Питання із житлом для переселенців закриває й Ігор Раберов. 25 років у його салоні продавалися італійські меблі. Зараз приміщення служить прихистком тим, хто приїхав до Дніпра з гарячих точок. Всю італійську меблю ми обрали, поставили ліжки, і на цей час більше 500 людей, в тому числі і дітей, у нас тут ночували, ми їх кормимо, поїмо, організували душ, якісь условия для життя. Спочатку, каже підприємець, їхали з Харківщини. Зараз більше з Донеччини і Луганщини. До останнього не хотіли убігати, але після того, як кілька разів в дом наш прилетіли, градами обстрілювали. Перший раз осколок попав, окна всі повибивали, а без отоплення ми числа з 25-го, в общем-то, остались. Ну, без сокол з 5 марта остались. На улице холодно, потом газ, свет, вода, все тоже исчезло. Ну, пытались как-то. Ну, когда уже попал снаряд, и у нас пол подъезда сгорело, в общем-то, получается. Уже просто чудом на нашу квартиру не перекинулось. Мы же поняли, что там уже нет возможности. Я всегда как-то решаю проблемы сама, привыкла. А это у меня какой-то треугольник. Я в голову ничего не лезло, если честно. Жили, пока жили, там що нажили, там ті ж продукти, поки місць. А коли вже бачиш, що магазин на магазині закривається, і чим кормити мені мою сім'ю, і де його взагалі все це брати, ну це як-то, коли світ виключають теж, коли от це все літає, коли ночі
ніспіше дріб'яжати окна і двері, і стекла. Їжу сюди привозять волонтери, але можна готувати і самим. Тут є кухня. Що ж до потреб центру для переселенців, то зараз потребують пральний порошок, мило та засоби особистої гігієни. Також постійно потрібні крупи та консервація. Якщо ви хочете допомогти їжею, речима чи руками, звертайтеся за номером, який бачите на екрані. 097 190 67 30. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».